Їх не часто видно на телеекранах або ж чути по радіо. Тим не менш, вони збирають величезні зали прихильників, вдало формують якісний музичний смак. Річ йде про гурти, створені в Україні. Саундчек «Made in Ukraine». Українська музика починала свій відлік з часів Київської Русі. Сьогодні вона звучить далеко за межами України та продовжує розвиватись в народній та професійній традиціях. На сучасній сцені представлені майже всі музичні напрямки – від року до джазу. Тенденція до використання фольклору сучасними музикантами стає дедалі виразнішою. Українська музична культура, що має майже 1500-літню історію, після отримання Україною незалежності, стає все більше відомою світу. Сьогодні особливо характерною є ставка на поєднання українського звучання зі світовими тенденціями. Суттєво простежується тяжіння до інді та електронної музики. Гурт «Сенсація». Їхня пісня «Make Up» стала хітом номер один. І хтось ще й досі гадає, що це гурт за кордону, який навряд чи приїде до нас. Перевірте афіші в рідному місті. Можливо, саме сьогодні ви почуєте їх наживо. Неочікувана суміш українського фольку та сучасної електронної музики. Їхні альбоми посідають перші місця в українському iTunes і користуються не меншою популярністю за кордоном. А кожен концерт талановитих дівчат стає вагомою подією в житті українських міст. Угу. Emptiness that we have is so deep.
Своє натхнення колектив черпає з фольклорних експедицій різними куточками України, на яких збирає народні пісні. Потужна та містична енергетика підкорила не тільки українського слухача, а й світові фестивалі. Жіночий театрально-музичний гурт. Під час концерту цих дівчат ви почуєте тексти Тараса Шевченка, Лесі Українки, Юрія Андруховича та інших у супроводі 15 музичних інструментів. Музика поза часом. Музикант, співачка, композитор, в крові якої грузинська спадщина. В голові британська якість, а в душі – вічний Вудсток та класичний американський блюз. I told you life is like a river, we fall and drown. I told you catch the light and I told you, catch the light and moment till the
Один із засновників гурту «Онука» і один із найвідоміших українських електронних музикантів. Його альбоми продаються в найбільших музичних магазинах планети і популярні навіть в Японії. Проект, який нещодавно презентував новий кліп. Зйомки пройшли у 10 країнах світу, зокрема в Індії, Франції, Німеччині, Італії та на Мальті. Вишукані мелодії, філософсько-драматичні тексти і неповторна чуттєва атмосфера. Її творці – мовчазний піаніст та тендітна харизматична вокалістка. Світло.
злом. Явити світу того, кого не любитимеш. Сплав кількох поколінь рок-культур – диско 70-х, хард-рок 80-х та гранж 90-х. Завдяки активному спілкуванню фронтмена з публікою, соковитому звуку та нестримному драйву, їх концерти проходять по всім правилам справжнього рок-шоу. Українська джазова та оперна співачка, актриса кримсько-татарського та вірменського походження. Золотий голос України, який у себе дуже швидко закохує. Любіть українське, не прощаємось. Заплуталась. Я заплуталась. Навіть серце мовчить, заплуталось все.
сподівалася я, це не змінилося.